Ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Одним з місць, де зібрались миколаївці для святкування 9 травня, став Парк Перемоги. Тут тривав проект «Герої війни», що давно відгриміла. В цій частині парку «Перемога» ми бачимо фотовиставку. На світлинах зображені події Другої світової та її учасники. Світлини приносили люди, які побажали приєднатися до нашої акції. Тобто деякі світлини – це світлини саме родичів, які воювали на фронті. А інші світлини, які ви бачите також, це просто події, які відбувалися в Другій світовій війні. Тобто це реальні кадри з війни, з фронту. Микола Гончаренко приніс фото свого батька Петра. Йому на світлині 17 років. 16,9 місяців пішов на фронт, приписав собі 2 роки. Був спочатку ПТРовцем, це протитанкове ружьо. Потім пішов, попросився в танкові війська. Німці вот это уничтожили. Тирану віка на руках. Поряд розташувалась польова кухня. Зараз ми спитаємо у миколаївців, чи смачно там годують. Смачна каша, дуже хорошо організували. Смачна каша. Дуже добре організували. Дуже добре. Мій батько пройшов 41-го до Німеччини, до Берліна. Повернувся. Дуже добре. Але вже помер. Фотографію теж почепили. Я дуже хотіла прийти сюди, подивитись, поспілкуватись. Миколаївці смакували солдатську кашу, підходили до польової кухні і за добавкою. Про меню дізнаємося у кухаря. Меню – каша гречнева з тушенкою, з маслом сливочним, домашнім маслом сливочним. Тільки для ветеранів. Кормимо ветеранів. Вкусний каша. Дати вам спробувати? Дорослі спілкувались, а діти не відходили від військової техніки. Перетворили небезпечну зброю на іграшку. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні часів Другої світової війни та народні мотиви виконав «Просто неба» оркестр Національної гвардії України. Оркестр грав на набережній. Під звуки музики миколаївці влаштували імпровізовану дискотеку. Придумали, гарно придумали. Так треба частіше, навіть такі свята, щоб завжди було. Щоб нам трохи веселіше було в житті, розумієте? Зараз трошки самі знаєте, життя не таке, як повинно бути. Але ось це нам подобається. Духовий оркестр Національної гвардії України виконував швидкі народні пісні та повільні вальси. Серед репертуару і пісні про війну. Чекаємо пісню «День Победы». Чекаємо пісню «День Перемоги». Сподіваюсь, вона буде фінальною. Подобається? Подобається те, як заводиться народ. Подобається, як виступають. Подобається, як жива музика грає. Серед музикантів – нацгвардієць Анатолій Онуфрійчук. Чоловік грає на трубі. Каже, музика змінює життя. Духова музика, по-перше, приносить людям радість і підбадьорює. В нас, коли військові йдуть на службу, ми їм граємо, вони кажуть, якщо оркестр щось зіграє, ми йдемо з піднятим настроєм, а якщо немає, якось так десь. Тому, по-перше, духова музика підіймає настрій. Це, думаю, любій людині. І це, по-перше, жива музика. Люди завжди дуже тепло реагують на нас, вони дуже люблять духову музику. Дуже часто в нас є наші фани, хто танцюють, вони весь час нас питають, коли ми будемо виступати, весь час приходять на наші виступи скрізь. Ми кожну неділю ми маємо зараз договір з управлінням культури Миколаєва і виконуємо цей договір тут. Кожну неділю ми граємо концерт для жителів Миколаєва о 5 годині вечора. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні о 12-й годині на площі Соборній біля Миколаївської міської ради відбудеться мітинг на захист прав тварин. Організатори планують виступити за гуманне вирішення проблеми безпритульних собак. На місці подій працюватиме і наша знімальна група. Докладніше про перебіг ситуації дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Це були всі ранкові новини на цю годину. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. До зустрічі!